Поєднання сучасної та класичної музики, сотні танцівників та літак Ан-2. Усе це аерофонія, опера, яка є офіційним відкриттям фестивалю актуального мистецтва Порто-Франко. Цього разу відкриття проводять на стадіоні «Рух». Подивитися на це мистецьке явище прийшли тисячі франківців. Ажіотаж навколо аерофонії виник задовго до відкриття Порто-Франко. Нове поняття, а також обіцянки організаторів досягнути небачених досі для Івано-Франківська масштабів викликали інтерес навіть у людей, які до мистецтва ставляться із байдужістю. І очікувано Порто-Франко не розчарував. Опера розпочалася із заведення двигуна літака Ан-2, який виконував роль музичного інструмента. На стадіоні «Руху» цей вечір панувала атмосфера вільного аеропорту, літак, злітна смуга, стюардеси на ярусах. Усе це супроводжувалося фрагментами радіопереговорів та рухами 110 танцівників у жовтих комбінезонах. Видовище вражало. За кілька хвилин до музики літака долучилися класичні та сучасні музичні інструменти та вокал артистів музично-театральної формації «Нова опера». Почавши із оперного співу, музиканти перейшли до електронної музики. Диригентом та одним із музикантів виступив відомий композитор та співорганізатор фестивалю Роман Григорів. Цього року Івано-Франківськ став футуристичним центром світу, каже Роман Григорів. Додає, опера «Аерофонія» стала справжнім ноу-хау. Для нас це дуже важливий, скажімо так, дуже важливий скачок, адже ми вперше попрацювали з літаком, з живими пілотами і зробили таке масштабне шоу. Для нас, для нової опери, ми сьогодні перший раз прокачали стадіон. Ну, це так, між іншим. Але, насправді ідея народилась ще зимою, коли ми всі захотіли одночасно, всі, щоб Івано-Франківськ став повітряним портом. Ще однією родзинкою аерофонії стала участь у ній відомого українського письменника та поета Юрія Іздрика, який не лише написав текст до опери, а й виконав роль співака та ударника. Зізнається, з дитинства мріяв виступати на стадіонах, але як письменник шансів на це мав небагато. Тож фестиваль «Порто-Франко» подарував йому таку можливість. Мене запросили сюди розганяти дощ, як єдиного місцевого причетного до мульфарства. А вже так кілька вокальних партій, то я випросив по ходу, бо з дитинства мріяв виступати на стадіонах, але як письменник небагато мав шансів на це. Ну, але Бог добрий, мрія зреалізувалася. Дощ я розігнав, а вже як співав, то вже вибачайте.
Під час аерофонії було використано музику з усіх опер нової опери за останні 2 роки, каже співорганізатор фестивалю Ілля Разумейко. Ми скомпілювали всі якби найкращі наші хіти в один такий перформанс, плюс написали нові інтерлюдії з літаком. Ми тестували літак спочатку на литовищі в Коломиї, потім на литовищі в Косові. Це був дуже цікавий вообще процес. Саундчек з літаком. Потім ми спілкувалися з пілотами. Це було дуже цікаво. Роман писав для них партитури. Є ціла система знаків, де там 800 оборотів гвинта, де 1600. До слова, опера «Аерофонія» увійшла до Національного реєстру рекордів України як перша опера, де в якості музичного інструменту було використано літак. Це взагалі-то це унікальний рекорд, тому що вперше в Україні, ну і можливо навіть перше в світі, одним з музичних інструментів в опері виступає справжній літак, в даному випадку це Ан-2. Не зіпсувати та оформити хаос творчих та геніальних людей Портофранко – таким було завдання режисера аерофонії Ростислава Держипільського. Дякувати Богу, що нам це вдалося. Але хочу ще сказати те, що, повірте, це була не тільки наша робота. Ви бачили, що це була спільна робота. То, що відбувалося тут, і то, що відбувалося на трибунах. Я, коротше, поняв, що ви зрозуміли, що всі не змогли потрапити. Ви не бачили, хто знаходився там, що творилося на трибунах. Це кайф неймовірний. Артисти віддавалися глядачам наповну, запевняє учасниця опери Анна Марич. Я всім дуже дякую. І я щаслива, що нова опера має честь створювати такі, брати участь у такому проєкті. Я щаслива, сподіваюся, що ви задоволені, бо ми працювали на повну катушку, віддавалися по повній, і для вас було щастя співати. Завершилася опера так, як і почалася, звуками двигуна Ан-2. Роман Стельмах, Андрій Соломка, телерадіокомпанія РАІ.